Пане Богдане, хочеться почути вашу думку. Якщо всі так критикують цю книжку, навіщо її купляти і читати? Ну, не всі критикують, розумієте? Це тут іде гра. Букінгам Палас команда, вони хочуть відразу знейтралізувати вплив цих спогадів і чи мемуарів, чи свідчень радше Гаррі і його дружини. Половина населення не знає, що дійсно приймати за правду. Половина їм вже набридло це все, якщо чесно, знаєте. І я думаю, що тут не треба гайпувати, як англійці кажуть, попадати в цей гайп. Тут іде боротьба. Тут іде боротьба внутрішня, персональна, між ключовими фігурами монархії Британії. Когось це цікавить, когось ні. Розумієте, але для преси британської це дуже важливо, бо це продається, це можна робити сенсації з цього. Але в основному, розумієте, це така тема, яка для багатьох з нас, я, наприклад, виростав в Британії, британець по паспорті. Розумієте, це другорядно. Кого це до кінця цікавить в світі сьогоднішньому, коли стільки проблем, і коли, наприклад, в нас в Україні є ця жорстока війна Росії проти нас, а в світі взагалі інші проблеми. Чому ми мали б стільки уваги присвячувати цьому? Але нам це згори питають, що це дуже важлива тема і все інше. Я не думаю. Знаєте, вибачте, що я довго говорю. Я сам по факту історик. Британська монархія, попри все це, що старалися вони майже робити святу королеву Елізабету, протягом останніх 2-3 років ця монархія, вона, знаєте, це історія скандалів різних королів, королев, різних скандалів, які відбувалися і за стінами Букінгамського палацу, і за кордонами в Франції чи де-небудь. І я думаю, що ми не повинні це занадто серйозно все приймати. Пане Богдане, зараз вас наші редактори попросять скадруватися трошечки краще. Так, а я поки що розкажу, що в світі є прецеденти, і заговорили зрештою про принца Гаррі в цьому контексті, що, типу, треба його позбавляти оцього всього його королівського походження і перспектив стати, можливо, колись королем, але треба за цю книжку його покарати. А прецедентом наводять після Першої світової війни німецька династія королівська була позбавлена цього статусу. І ми знаємо, що Німеччина потім почала жити за зовсім іншими стандартами зі своєю політикою. Це була і Ваймарська, потім і Третій рейх. І решта речей, зараз у них федеративна республіка, але вже без королівства. Пане Богдане, ви вже разом з нами. Ви говорите про те, що це не так важливо. Але ж насправді ця британська сім'я, вона викликала, захоплювала усі і монархії, і інші країни, де проста демократія, там інші уклади на британську корону дивилися. І зараз навіть не тільки в британців, а й у нас викликає подив, невже отак на святе можна зазіхнути? Не згоден з вами. Дивіться, я вже повторююся. Це скандальна династія, 200-300 років, знаєте, там дуже багато скандалів було. І навіть у 20 столітті, ви пам'ятаєте, 30-х років король зрікся престолу через свій роман із американкою, але і який мав друзів серед фашистів, і було чимало скандалів. Але чого нас має цікавити, що внутрі тої сім'ї відбувалося? Дивіться, принц Андрю, він має свої скандали там з Епштайном, справою цього Епштайна і молодих дівчат. Взагалі чутки ходять, що сам Андрю і бісексуал, і не тільки там молоді дівчата були. Тут є справа Діани, тут є справа її любовників. І головне, що син молодший в цій боротьбі
Тут вже не йдеться навіть про гроші, навіть про престиж і статус, а йдеться про своє добре ім'я, тому що його і Меган зробили взагалі як дияволів якихось, так? Які виступають проти британської корони. Пане Богдане, наскільки ці чутки, що можуть його позбавити власне статусу принца Гаррі, наскільки це серйозно? Слухайте, тепер абсолютно це можливо, тим більше, що він нібито заявив, що його батько – це офіцер, любовник Діани, а не теперішній король. Якщо це правда, якщо це є, то взагалі він не має права до титула. Розумієте, бо мама ж не була королевою, принцеса Діана, а теперішній король, якщо це не його батько, то при чому він тут? Розумієте, це дуже брудна гра. І очевидно, що його можуть абсолютно відібрати від нього всі титули. Не забуваємо, що поки це відбувається, вже Андрю, брата короля, взагалі вигнали із Букінгемського палацу через скандали. Тут водночас йдуть кілька скандалів. І це продовження цих скандалів від Карла і від Діани, які відбувалися вже скільки? 20 років тому, 25 років. Я як молодий чоловік був свідком того. Так що, знаєте, якщо ви британці, і для вас монархія є важлива, я розумію, що це дуже такий сумний момент, що так нищиться ця традиція. Але якщо ви республіканці, а ми українці, ми ніколи не мали монархів, знаєте. Я особисто не за тим, щоб якась одна родина мала право віки вічно привілеємо якомусь позиції жити. Ну, але це британцям вирішувати. Я вважаю, що це закінчиться дуже погано для Карла Третього і для цієї взагалі королівства. Угу. Ну, а як ви, пане Богдане, загалом бачите собі британську монархію? Наскільки вона міцна зараз? І чи будемо ми бачити Британію далі в цьому ж форматі, в якому вона є? Там Карло Третій каже, що треба міняти. І що він, перші його слова були, як мама померла, і коли він перебрав, що треба не тільки і кошти зберігати, але деякі привілеї скорочувати. Він сам це прекрасно розуміє. Розумієте, в тій родині мама його не була якась освічена людина. Вона мала дуже маленьку, вона вдома в себе в палаці його її вчила, але вона університети не закінчила. Син Карло був постійно під обстрілом, бо він забагато висловлював свої особисті думки як вчений, молодий, модерний чоловік. А тепер він вже старший. Але він прекрасно розуміє, що йти в пари з часом треба мінятись і треба бути іншим. Але ці скандали не допомагають їм. Монархія дуже допомогла Британії в важких часах, і в часах імперії, і в часах війни, і в час деколонізації. Але сьогодні вона залишається, я б сказав, більш церемоніальною, такою символічною прикрасою британської демократії, системи, в якій нема писаної конституції, іде монарх втілення цієї демократії. Але, знаєте, знову, ми не стоїмо на місці. І я думаю, молоде покоління буде казати, як в інших країнах. Так, це було гарно, навіть якщо це тривало століттями, але, може, нам треба якось по-іншому підходити до справ. Цікава ваша думка. Пане Богдане, ну ось ви зговорили про те, що якщо це справді батько принца Гаррі виявиться іншим чоловіком, так, то тоді він не матиме права мати цей королівський титул, чи бути членом королівської родини.
Тим не менш, він говорить в своїй книжці про те, що його навіть виростили як донора для принца Вільяма, так, щоб якщо що там, чи нирки, чи переливання крові. Ну це не до кінця зрозуміло, він навмисно так багато наговорив. Чи все ж таки це якась правда? І які загалом от в британському суспільстві откровення викликане найбільше здивування і зрештою обурення? Ми не знаємо до кінця. Ми не знаємо, що за лаштунками відбулося, але ми знаємо з того, що є дуже жорстока міжособиста боротьба, яка йде між собою, в якій є пов'язані Карло і його син Вільям і брат Вільяма. І тут дуже багато багажу з минулого. Тут і Діана, тут і Каміла, тут і багато. Ця серія, яку ми багато з нас дивилися, «Корона», вона зробила дуже багато, щоб розвінчати всі ці таємниці і цю романтизовану, скажімо, картину цієї родини. Коли ми їх бачимо, що вони, як і багато з нас, вони роблять помилки, вони... Одне говорять, а друге роблять в житті, наприклад, і так далі, і так далі. І тоді виринає питання, чи вони є дійсно ті святі, ці монархи, які не тільки ми їм даємо право правити над нами, але що вони якось мають інші стандарти, окрім того, що вони назовні ніби виявляють ці стандарти. Але в приватному житті і щоденному вони зовсім інші і смертники, і грішники, як більшість нас. Пане Богдане, ну вже говорять, що і Меган Маркл буде видавати свою книжку скоро. Що ми там можемо почути? Це буде продовження оцього всього, що є зараз в розповідях принца Гаррі. Ну, що там ми почуємо? Як вона і з Кейт воювала, як її не приймали, як її не любили. Слухайте, ми це все проходили в 30-х роках. Ну, тоді був достойний король. Дюк Віндзор, знаєте, князь Віндзорський, який подав відставку. І сказав, я люблю цю жінку, і я не буду далі займатися, я не буду прикриватися, я не буду грати в цю гру. Розумієте? А після нього не було тих. Вони всі якось маскують реальність і стараються вибілювати себе. А Меган, вона буде грати в цю гру, вона буде кидати болотом на тих, що на нього болоту, знаєте, кидають. Так що тут і при чому тут публіка має бути? Її маніпулює преса, її маніпулюють речники пресові короля чи його противників. І знову я повторюю це, що я сказав на початку. Навіщо нам цікавитися наскільки тим всім? Пане Богдане, на цьому будемо вас відпускати. Можливо, це і слушна, зрештою, порада. Не так багато уваги приділяти оцій всій брудній білизні, яка лежить в королівських шафах. Тим не менш, друзі, поговорили ми з Богданом Нагайло, це британський журналіст, дипломат, про цей весь бум навколо продажів книги принца Гаррі, яка ось уже почала продаватися. Дякуємо вам іще раз, пане Богдане. Я думаю, що ми ще зустрінемося...